хочу показати вам будинок з хімерами. І навіть не знаю, до чого його віднести, до найкращої інвестиції чи до найкращої архітектурної споруди. Ділянку землі на Кручі продавали на міському аукціоні за дуже низькою ціною, так як вона була зовсім непридатною для будівництва. І всіх здивувало, що її взяли під житловий будинок. Архітектором цієї будівлі є Володимир Городецький. І тут зразу я собі подумала. Жив був на світі Антон Городецький, бросила жена, он грустил не по-детски. Але в цьому відео все-таки про архітектора Городецького. На початку 20-го століття почалася криза, бо Київ був перенасичений будівлями, в яких фактично не було кому жити. Пропозиція значно переважала попит. Но архітектора така ситуація не лякала, тому він вирішив побудувати власний доходний дім. Для будівництва Городецький взяв кредит. Швидко був розроблений проєкт і почато будівництво. Відбулося в 1901-му, а в 1902-му планувалося закінчити будівництво. Але архітектор вирішив змінити першопочатковий проєкт. Кілька раз пересвідчуюся в тому, що криза заставляє людей креативити. І на Городецького це теж подіяло. І що він вирішує? По-перше, прикрасити дім значною кількістю скульптур, щоб заохотити орендаторів до зйому квартир. По-друге, використати в процесі будівництва унікальний матеріал – залізобетон. Городецький тоді ще був і співвласником заводу «Фор», який виробляв цемент. І цей будинок мав стати рекламою цементного заводу. Так сказати, маркетинговий ход. Геніально, мені здається. Будівництво дому з химерами закінчили у 1903 році, а через рік його заселили квартиранти. Тут було всього 7 квартир, одну з них площею 380 квадратів. Займав сам архітектор. І за рік він брав 3500 рублів оренди. Висновок. Бізнес-проект став витвором мистецтва. Круто! І це тільки одна маленька історія міста. До нових зустрічей. Київ, люблю тебе!